і українська музика. Наостанок сцена, а на ній музиканти, які говорять і лише в паузах між спілкуваннями грають і співають. Так камерно відбувся вчора концерт групи «Гайдамаки». Колективу, який звик до стадіонів, проте завжди не проти подивитися в очі прихильникам. Цього разу в рамках проєкту «Арт-клас» у музеї Івана Гончара. Про що питали гайдамаків-шанувальники і в чому музиканти таки зізналися, бачила і чула Юлія Вебер. А як разом пишуть музику? Якщо можна, продемонструйте цей інтимний процес. Давайте якусь пісню, любу народну пісню, яку ми не знаємо. Тобто ми її не готували. От буде до неї придумуватися риф. Світе терен, світе терен, о, з любов'ю не знайдеться. Інтимний процес написання музики показала, і про ще інтимніше особисте життя також розповіли. Дехто з гайдамаків вже третій раз жонатий. Одна з гостей, Раїса, нічого не питала, лише привела на концерт своїх підопічних, дітей з колективу «Зернятко». А ті заспівали одну з гайдамаківських пісень. В репертуарі «Зернятка» пісня уже 2 роки, а гайдамаки вічно в роз'їздах, тому похвалилися лише зараз. Правда, текст Олександра Ярмоли трошки змінили. Там було таке, що забивай, забивай. Я, по-перше, не знала, що це таке. Що це такий сленг якийсь, що використовують люди, які там курять щось. Чи... Я думаю, ні, це не можна. Тоді найкраще це, коли людина в радості, то треба сказати «Заспівай, заспівай!» Старші молодняк оцінили і навіть підіграли, а ще співали разом з іншими глядачами. Сумні святи вечір, 46-й році. Схвильовано, що коліна трясуться. Інтерактивні концерти, коли музики і спілкування порівну гайдамаки люблять. Це, стверджують, потрібно артисту не менше, ніж шанувальникам. Тут те, що компенсує нам оцей залізний драйв великих фестивалів, то це таке близьке, інтимне спілкування з публікою. А коли чуєш питання, додає Іван, краще розумієш свого слухача. Багато було віддано акцентів сексу і сексології, як такий. Це приємно. Це приємно відчувати, що жінки в Україні живі. Юлія Вебер, Олександр Горнійчук, ТВАЙ.